Доброго ранку, в ефірі інформаційний випуск у студії Ірина Аріон. Новий дитячий садок відкриють сьогодні у Хмельницькому мікрорайоні Гречани. Про це повідомила заступниця директора департаменту освіти Хмельницької міської ради Світлана Губай. Дитячий дошкільний заклад має назву «Козачок». Він розрахований на 120 дітей, це 6 груп. Будівництво садочка тривало майже 2 роки і коштувало бюджету Хмельницького понад 17 мільйонів гривень. Його створили на базі недобудованого басейну школи номер 20. Дітей у новому дошкільному закладі зможуть приймати з 1 жовтня, повідомив хмельницький міський голова Олександр Семчишин. Як виглядає дитячий садок «Козачок» і які умови там створили для дошкільнят, сьогодні у денних випусках новин розкаже моя колега Дарина Денисенко. У селі Бутівці Волчиського району руйнується дорога. Місцевий житель Дмитро Сисько каже, її розбиває великогабаритний транспорт, який везе цим селом буряки до Наркевицького цукрового заводу. Мій колега Михайло Жила з'ясував, що це дорога місцевого значення, тож ремонтувати її мають коштом об'єднаної тергромади. Чи збираються це робити і в якому стані дорога зараз, розкажемо у наступних випусках новин. Сьогодні для старшокласників 10 хмельницьких шкіл влаштують енергетичний квест, повідомляє завідувачка відділу енергоменеджменту Хмельницької міської ради Наталія Плеканець. За її словами, захід влаштують в рамках днів сталої енергії, які від понеділка тривають у Хмельницькому. Квест це теж він відбувається для наших старших класів, це 9-10 класи. Ми в парку організовуємо, беремо 10 команд з різних шкіл і робимо локації в парку імені Чекмана. І вони на ці локації збирають завдання, відповідають на них саме квест на екотематику. І потім визначаємо переможців, нагороджуємо. Ну і це таке, от, щоб для дітям це було в рухливій формі, щоб їм було цікаво, тому що просто провести урок для наших старшокласників їм не є цікавим. Їм треба, щоб це була якась рухлива дія, якась то така запам'ятовуюча. Квест відбуватиметься в парку імені Чекмана, розпочнеться о 14-й годині. Там працюватиме моя колега Світлана Поробок. Про те, як саме проходив квест, вона розповість у вечірніх випусках новин. Запобіжний захід обиратиме сьогодні Хмельницький міськрайонний суд екс-директор департаменту освіти Хмельницької міської ради Роману Миколаєву. Судове засідання розпочнеться об 11-й годині. Про це повідомила прес-секретар Хмельницького міськрайонного суду Алла Плінська. Нагадаю, 13 вересня суд продовжив термін тривання під вартою Роману Миколаєву до 30 вересня. Про це для проведення додаткових слідчих дій просила сторона обвинувачення. Досудове розслідування у справі Романа Миколаєва продовжено до 30 жовтня. Екс-посадовця підозрюють у порушенні правил дорожнього руху, яке спричинило загибель 2 людей. Стаття, за якою ми висунули обвинувачення, передбачає позбавлення волі від 5 до 10 років. І на цьому ми завершуємо випуск. Наступний дивіться у 8:30.